Мурал на стіні площею 44 квадратних метра створює художниця Богдана Давидюк. За її словами, він символізує спілкування. Таких малюнків на фасаді бібліотеки для юнацтва буде два. Перший площею 16 квадратних метрів наразі майже завершила. За словами художниці, він про зародження знаків мови. Ідея про перекладання, ідея про виникнення мови, знаку і те, що це є саме бібліотека юнацька і як це може допомогти підсилити образ, як може зображення теж допомогти підсилити цю вхідну зону, власне, до самої бібліотеки. Перший фрагмент сполучений з другим. Стінопис, над яким зараз працює Богдана Давидюк, розміщений на стіні висотою 11 метрів. Художниця під час роботи використовує для безпеки страховку. Працює два тижні, щодня по 8 годин. Свій ескіз я розкреслюю там по квадратах, тобто собі вимірюєш якусь свою сітку, з якою ти будеш працювати. І мені це є зручніше, бо все-таки елементи, з якими я працюю, вони є більш такі абстрактні. Художниця користується ескізами. Спочатку позначає квадрати на стіні. Поверхня для цього має бути міцною та прогрунтованою, каже Богдана Давидюк. Потім наносить фарби з балончика. Перевагу надає яскраво-помаранчевому та фіолетовому кольорам. Є чорні та білі лінії. Об'ємна подача зображення може розказувати, грубо кажучи, одну історію, а там, наприклад, плоскісна лінійна – це якісь додаткові сенси. На роботу, каже Богдана Давидюк, вже витратила 30 балончиків фарби. Купили їх за кошти благодійників, пояснює кураторка літературно-перекладацького фестивалю «Трансляторіум» Вероніка Ядуха. Ми хотіли попрацювати безпосередньо з бібліотекою, як місцем, де зберігаються книжки, де люди працюють з величезною кількістю текстів. Тому що саме це приміщення, воно було сірим і не надто привітним для особливо юного читача. За словами Вероніки Ядухи, презентують стінопис 1 жовтня у день відкриття фестивалю «Трансляторіум». Вікторія Мельник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.